Ремонт робили та закинули. У Палаці культури Хортицький вихованці кількох секцій вимушено проводять тренування у неприйнятних для цього умовах. Адже підрядники, які мають облаштувати необхідне приміщення, зникли з поля зору. Куди вони поділися та на що чекати дітлахам – у наступному сюжеті. Керівники, вихованці студій та кружків, а також батьки дітей кажуть, підрядників не бачили тут вже понад 3 тижні. Ремонт, який було розпочато у грудні, наразі призупинений. Велика сцена та найбільше приміщення, яке є тренувальною базою для вихованців циркової студії та інших секцій, залишено на призволяще. Страдает наш коллектив больше всего, потому что наши тренировки проходят именно в помещении бывшего кинозала в этом большом зале. Для этого у нас оборудованы подвески для воздушного реквизита, на которых мы вот уже на протяжении 10 лет готовим воздушные номера. Когда готовимся к большим выступлениям, нам не хватает места, чтобы дети попробовали себя именно на сцене. То есть дети не могут полноценно подготовиться и отработать свою программу, танец. Мы хотели участвовать в разных фестивалях в нашей Запорожской области, в нашем Запорожском цирке, но из-за того, что у нас разобрали зал, из-за того, что мы не можем заниматься, мы не сможем участвовать и защищать честь своего коллектива. На підлозі розкидані дошки, рубероїд, будматеріали, стільці, в даху – дірки. А поки підрядники зробили паузу, юні спортсмени Палацу культури вимушено займаються та відточують майстерність у непристосованих для цього приміщеннях, де раніше базувалися малий кінозал та нічний клуб. Неудобно, потому что воздушная гимнастика занимает очень много пространства, чтобы делать облеты, сложные элементы. Для этого нужно весь воздух. И сейчас мы в очень холодном зале, очень тяжело заниматься. Суцільна тиснява та металеві перегородки можуть спричинити й серйозні травми для дітей. Тут неудобно заниматься тем, что тут очень опасно делать трюки на воздушном реквизите. Ты можешь задеться за забор, за стенку даже можно. Мало людей поместится и не помещается вся дорожка. Чого ж чекати вихованцям студій та секцій у перспективі? Уповноважена особа підприємства, що виграло тендер із капремонту ПК «Хортицький», розповіла, що фінансування призупинено профільним департаментом міськради. На адресу підприємства надійшов відповідний лист. Згідно поданому проєкту рішення для розгляду на сесії міськради, планується зменшення видатків на реконструкцію об'єкту на суму в понад 2,5 мільйона гривень. Це приблизно половина із запланованої на початку суми. Тож, яким буде доля Палацу культури Хортицький, вирішать можновладці.